Всім привіт, друзі. Вітаю всіх, хто долучився до курсів StudPoint. Дуже вам дякую за те, що не дивлячись на сьогоденні умови. Не дивлячись на те, що коїться навкруги, ви знаходите можливості навчатися, знаходите можливість відвідувати подібні заходи. Це дуже цінно і тому за це окремо дякую кожному із вас. А також дякую за те, що знайшли час відвідати сьогоднішню лекцію. Тема сьогоднішньої лекції це створення клієнтського сервісу та правила взаємодії з замовником. Заздалегідь прошу вас бути залученими до бесіди. Заздалегідь прошу вас коментувати, спілкуватись, обговорювати. Давайте в дискусії народжувати істину, давайте обговорювати все, що буду я вам тут казати, і за рахунок цього будемо один одного навчати. В першу чергу обіцяю вам, що всі висунуті тези буду підкріплювати реальними кейсами, буду розповідати багато реальних кейсів зі свого власного досвіду або з досвіду моїх знайомих або друзів. Постараюся хороші кейси разом з брендами казати, а в поганих кейсах бренди не називати, щоб не робити їм антирекламу. Отже, перше питання, яке, можливо, задав кожен з вас, це хто я такий? Мене звуть Еміль. Понад три роки я працюю в агенції Інфокус. Два з них менеджером продуктів. Ми наша агенція створює продукти і сервіси для платіжної системи віза в 17 країнах Східної та Центральної Європи з регіональним центром в Києві. Uh, і нашим сервісом користується більше ніж 500 тисяч клієнтів і понад 100 банків регіону. Uh, що я роблю на своїй позиції? Uh, це сьогодні створюю продукти для преміальних клієнтів. А колись uh, керував uh, клієнтською підтримкою uh, клієнтів віза і керував такою послугою, як консьєрж сервіс. Можливо, хто не знає, це. Такий бенефіт в преміальних клієнтів, які трошки схожий на особистого помічника, як особистий асистент, я в цьому в цьому проекті займав участь в оптимізації сервісу, налаштування контролю якості і подібних заходів для покращення якості обслуговування. Тепер до справи. Наша лекція буде побудована е, двома блоками. В першому блоці я вам розкажу, що таке сервіс. Е, навіщо вам, як проджект-менеджерам, знати про сервіс і, і складники якісного сервісу, тобто, що необхідно робити, щоб ваш сервіс вважався е, якісним. І другий блок він буде трошки коротший, проте не менш цікавий, не менш корисний. Він буде про перш за все правила ефективної взаємодії е, налаштовано на замовника. І типові помилки комунікації, які певно, що будуть допущені кожним з нас напередодні нашої кар'єри, але важливо про них знати сьогодні і знаєш, краще вчитися на чужих помилках ніж на своїх. Тому постараюся зробити так, щоб ви враховували це при роботі з майбутніми замовниками. Отже, блок один: що таке сервіс? Сервіс це сукупність заходів та процесів, сформованих на вирішення наявних і потенційних потреб клієнта. Якщо простіше, це створені послуги, які цілком і повністю задовільняють клієнта. Якщо аналізувати глибоко, то можна сказати, що сервіс це необхідна складова фундамент, база для будь-якого продукту. Неважливо, що ви робите. Це може бути магазиновичів, кав'ярня. Або необанк в будь-якому випадку сервіс необхідна складова, її необхідно враховувати. І знаєте, багато людей думають, що якісний сервіс вимагає там якихось нереальних інвестицій, нереальної якоїсь е зусиль. Але в більшості випадків е сервіс вимагає лише розуміння. І бажання це розуміння реалізовувати. Ну, наприклад, якщо ви приходите в кав'ярню і ви туди приходите систематично кожен день, а бариста запам'ятав ваші вподобання. На це не потрібно якісь великі кошти виділяти або навіть чомусь вчити да, якийсь час на це виділяти. Тобто, це просто бажання людини зробити якісно, виділити цього клієнта, приділити йому більше уваги і таким чином збільшити його лояльність до вашого продукту. Таким чином працює. Будь-який продукт, взагалі, тобто неважливо над чим ви працюєте, можете собі зафіксувати, що сервіс є необхідна складова будь-якого рішення, е, навіщо вам, як project-менеджерам, знати про сервіс? Е, це також таке досить поширене питання, але з простою відповіддю. перш за все, це взаємодія з замовником, будь-яка взаємодія, комунікація. В рамках будь-якого проекту передбачає комунікацію з клієнтом, і для того щоб ваш замовник відчував ваш професіоналізм, відчував ваш вектор на результативність, ви мусите орієнтуватись на сервісну складову. Ну і звичайно, це орієнтованість всіх проектів на споживача. Тобто, в будь-якому випадку, незважаючи на те, що ви робите. Незважаючи те, для кого ви робите, ви мусите розуміти, що наприкінці роботи проекту те рішення, над яким ми працювали, має бути орієнтоване на споживача. Споживачу повинно бути це корисно. Споживачу потрібно, щоб це було зручно, і щоб це вирішувало його певну потребу. Його запит по черзі поясню ще раз. Для замовника важливо, щоб ви на етапі брифінгу спілкуючись, розуміли задачу, орієнтувалися на результат і на залученість, тобто залученість до проєкту. А для споживача важлива доступність, задоволення потреб і людяність. Звичайно, кожен з вас може подумати зараз, що це що це за ефемерні поняття, і чому це так розмито, і тому я все детально поясню. Замовник завжди оціниться, якщо на етапі брифу, тобто, коли ви приймаєте задачу на перших самих етапах, коли вам просто пояснюють, що вам необхідно зробити, якщо ви цілком і повністю зрозумієте бізнес задачу, тобто будете задавати питання, будете аналізувати в кінці кінців, виходячи з цих перших зустрічей, ви маєте розуміти, наприкінці проекту, ми повинні виконати щось, і це робиться для чогось. Згодом протягом проекту вам необхідно уважно контролювати всі процеси, аналізувати перебіг подій, адаптуватися до нього, що я маю на увазі. Да? На, жаль, на жаль, ми не завжди можемо передбачити весь перебіг подій, весь перебіг ризиків і так далі. Тим паче, зараз, да, коли там є світло по 2-3 години на день, щось зрахувати взагалі неможливо, і якщо ви протягом роботи проєкту будете контролювати цей процес, будете інформувати свого замовника про статус тої чи іншої задачі. Він це завжди оцінить. І третє, це про залученість. Це також дуже важливо. Це, знаєте, важливо врахувати, щоб ви при виконанні своїх обов'язків перед замовником не були просто статичною машиною, яка робить рутинну роботу. Тобто, працюючи з ним, ви маєте мусите озвучувати власне бачення, ідеї, ризики, які ви можете, може, передбачили, Да? Чому? Тому що в цьому випадку замовник буде розуміти, що цей проєкт, і, взагалі, всі проєкти, над якими працює ваша команда і особисто ви, це не просто для вас, як знаєте, для галочки, а це дійсно. Задача, в яку ви поглиблюєтеся, яка для вас щось означає, це завжди буде оцінено, і це дасть вам змогу підвищити лояльність до себе, до своєї команди, і за рахунок цього залучати все більше і більше проєктів, які згодом стануть масштабнішими, і ви там станете згодом зіркою. Да? І споживач завжди оцінить, тобто клієнт, завжди оцінить. Якщо ваш продукт буде зрозумілий, відкритий та зручний користування, що я маю на увазі? Можливо, ви. Чули, я чув досить часто так, так, такий тезис, мовляв, класний продукт, але про нього ніхто не знає, бо його важко знайти. Класний продукт не може бути таким, щоб його було важко знайти. Якщо цей продукт дійсно класний, то на етапі проектування, на етапі роботи з ним, е, це мали передбачити, тобто продукт потрібно, щоб він його було легко знайти, щоб ним було зручно користуватись і щоб він був досить відкритий і зрозумілий. Тут реальний класний приклад, який я протягом лекції буду вам багато разів наводити, це монобанк. Да, чому тому, що колись. Коли всі мобільні додатки банків були супернезручними, суперповільними, вони зробили легку реєстрацію, легке користування і наповнення класних послуг, яке дуже зручно менеджери в одному додатку, і за рахунок цього вони свого часу підірвали ринок і змогли залучити велику кількість клієнтів. Якщо я не помиляюсь, там вже на сьогоднішній день там більше 5 чи 6 мільйонів клієнтів, що є досить, досить круто. По-друге, ваш продукт мусить повністю. Вирішити запит клієнта, щоб йому необхідно не, не потрібно було не там щось дороблювати, шукати, тим паче думати. Це також досить розповсюджена проблема, коли е, ідея проекту крута, але він виходить досить сирим, і через це е, не виконує в повній мірі задачу, е, яка є перед клієнтом. Потреба клієнта не вирішує і, і от я. Такий спор вам скажу, що буде через цю проблему. Хтось раніше пізно більш розумний, ніж ви випустить г продукт, який просто забере з вас всіх клієнтів, і таким чином ви втратите просто клієнтів за рахунок того, що не в повній мірі зрозуміли або реалізували потребу клієнта. І третій тезис це якщо ви будете спілкуватися з ним без зайвого офіціозу, роботизованості або занудності. Також, приведу приклад, є одна служба доставки, і буває таке, що вам потрібно задати якесь просте питання, ну, по типу адреси, пункту забору до да, цієї пошти, і ви не можете дотелефонуватись до. Людини, тому що берете трубку бот, і більшість часу, який ви втрачаєте на дзвінок, це ви пояснюєте боту, вмовляєте бота, підключити вас до людини, і це просто нервує ну, нереально. І вам необхідно буде враховувати це. Тобто, якщо ви хочете, щоб людина до вас відносилася з довірою, вам необхідно всілякі можливі бар'єри прибрати, і отакі от боти вони, звичайно, можливо, в якійсь мірі там автоматизують процес, роблять його більш ефективним, але з точки зору довіри людини між людини, це ну неефективно, на мою думку. Я вважаю, що від цих рішень треба максимально, максимально відгородитись, щоб їх не було в ефективних продуктах. Складники якісного сервісу тут буде дуже багато прикладів, тому що буду пояснювати все на реальних ситуаціях. Перший складник це правильна та своєчасно виявлена потреба. Що це означає? Тобто, ви плануєте проект да, певний і розумієте, що його мета, от така, він орієнтований на от таку потребу клієнта. І щоб цей проект вийшов успішним, необхідно це виявлення зробити актуальним, да своєчасним і правильним. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш продукт користувався попитом, необхідно відповідно якісно виявити потребу. І давайте відразу до прикладу. Приклад це знову ж таки монобанк. Повторюся, я буду про нього сьогодні Згадувати часто, тому що з точки зору продуктового рішення, з точки зору проекту, це класна історія, коли було вирішено дуже багато різноманітних потреб. Проблем і за рахунок цього це рішення і стало популярним. Монобанк наразі да це дуже актуальна історія. Зрозумівши актуальність масових зборів, оптимізував продукт банка. І тепер цією банкою можна ділитися QR-кодом, посиланням, картковим реквізитом, як вам завгодно. Тобто, сьогодні як працює ЗБІН, Хтось просто формує посилання на банку, і збір закривається. І це таке актуальне круте рішення, що їм користуються як маленькі волонтерські ініціативи, так і великі фонди. Тому що це дійсно зручно, як раніше було робити якийсь збір, і там вісім таких списків, реквізитів, посилань і для різних банків. Сьогодні банка одна, і вона вирішує всі потреби. Клієнти будь-якого іншого банку можуть скористувавшись цим продуктом п. Підтримати участь в волонтерській ініціативі, і це з однієї сторони оптимізувало рішення, а з іншої сторони пришвидшило збори. Тобто, якщо раніше щоб мені поповнити там картку іншого банку, мені потрібно було вручну виписати номер картки, вставити свій додаток, надіслати там якась помилка, якась комісія. Зараз цього всього немає. Посилання QR-код. Поповнення, все вирішена проблема, і приклад, як не треба, це знову ж таки їх конкуренти з лімітом надходження на рахунок і дії і досить. Тобто, якщо ви, наприклад, принципово не хочете користуватись банкою, обираєте інше рішення іншого банку, ви стікаєте з тою проблемою, що там вам прийшло наприклад 100 тисяч гривень, а банк каже, все більше не можна збирати кошти більше не і все. І ви на цьому етапі шукаєте інші картки, друзів. Колег, там е, люди, якісь не можуть надіслати кошти, починаються якісь проблеми е, з точки зору волонтерської ініціативи. Це просто я не знаю. Напевно, що моральний злочин, тому що я думаю, що багато людей на етапі, коли вони не можуть поповнити якусь катку, втрачають довіру не до банка, а до волонтерської ініціативи. Е, і тому, на мою думку, це неправильно і не своєчасно виявлена потреба, точніше взагалі її відсутність. Тобто ніхто не намагався цю потребу аналізувати і якось адаптувати з реалій. Другий складник це гнучкість та прагнення вирішити потребу клієнта. Приклад, як треба. Це також приклад з реального життя. Це з історії консьєрж сервісу, коли готель Хілтон, знаючи, що гостя був важкий переліт з двома пересадками міжконтинентальний, дозволяє заселитись на дві години раніше. Тобто як в них взагалі працює? Вони заселяють, здається, за 14.00 і виселені до 12.00, І тут в цій ситуації е, готель, знаючи, що в клієнта важкий переліт, в гостя важкий переліт, каже: о 12, Ми тебе заселимо, ми підготуємо для тебе номер. Як це працює з точки зору перспективи продуктової, да у цього клієнта згодом не буде таких важких перельотів і не буде там можливо там, необхідності раніше заселитись, але пам'ятаючи цю історію, розуміючи відношення до себе, клієнт залишиться в цьому готелі тільки через те, що розуміє, що до нього відносяться тут класно, як до людини. Як до гостя, і це згодом дасть можливість готелю там збільшити свою вилучку просто за рахунок відношення людяного до гостя. І, приклад, як не треба, це всім відома пошта, яка вимагає оригінал паспорту та індивідуальний податковий номер для отримання іменної бандеролі. Знову ж таки, я розумію, що це доволі ситуативна історія. Вона дуже залежить від людей. На місцях хто тобто, десь можливо працює інакше, але я стикався з проблемою, коли люди не приймають ні скан, ні дію, ні жодні інші рішення. Тобто їм потрібен оригінал. А я не знаю. Ну до початку повномасштабної війни я навіть не знав, де лежить мій оригінал паспорта. Тобто я їм не користувався вже там. декілька років є дія, яка повністю закривала цю потребу. І для мене це був шок, тому що я прийшов за. Якоїсь там бандеролю, да, з якоюсь посилкою, і не можу її отримати через те, що в мене жіночка вимагає цей паспорт. І в мою, на мою думку, це відсутність системної гнучкості, системного вектору на швидкість прийняття рішень, швидкість вирішення потреби клієнта. Третій складник це відповідальність перед клієнтом за результат. Тут я приведу цитатами приклади для вашого кращого розуміння. Перша цитата як треба. Оскільки постачальник не виконав зобов'язання встановити ми доставимо вам пакунок кур'єром за наш рахунок. Це моя реальна історія. Я замовляв для на народження, і ну, у мене був обмежений період. Мені магазин пообіцяв, що він встигне доставити, і, от буквально за день до необхідної дати, мені пишуть отаке повідомлення, що в цей момент відчуваю я як клієнт. Я відчуваю, по-перше, відповідальність за роботу, відповідальність перед клієнтом за те, що там взяв на себе якісь зобов'язання. Е, і наступний раз знову ж таки, якщо навіть в мене коли не буде таких строків, я звернусь до них, просто е, опираючись на. Е, Знання, що вони налаштовані вирішити мою потребу, що для них важливо не просто продати продукт, не просто взяти з мене кошти, а якимось чином допомогти мені зробити моє життя легше. І, приклад, як не треба, це також абсолютно реальна історія. Це ми не зможемо вам доставити вчасно ваше замовлення через те, що нас підвість постачальник, що я в даний момент відчуваю як клієнт. Відсутність відповідальності, відсутність готовності. Діяти там поза межою да, своїх якісь штатних обов'язків просто. Є завдання продати, воно продано, а коли воно буде доставлено, і чи так як мені потрібно, вже нікого не цікавить. Я наступний раз ніколи не замовлю в них, тому що розумію, що їх задача просто продати. Вони не орієнтовані на результат, вони не бажають там, мені якось допомогти зробити моє життя легше. Їх задача, задача просто продати. Вони продали і вважають, що з точки зору бізнесу вони повністю молодці. Це неправильно так робити не варто, не зважаючи на те, яким продуктом ви б займалися. Четвертий складник: це оперативна реакція на негативний фідбек. Також надважлива історія, і коли я працював консьєрж сервісі, ми виділяли на це окремий окремий там масштаб роботи, масштаб часу, ми навчали наших менеджерів реагувати, ми навчали менеджерів е, виявляти негатив там, де клієнт не каже про це напряму. Це досить важливо, тому що е, саме в цих ситуаціях е, зазвичай втрачаються клієнти. Приклад того, як треба. Це магазин мойо. Можливо, хтось з вас навіть бачив це в Тіктоці. Клієнт виклав відео, в якому йому встановили магазин з магазину мойо, «Мойо» встановили болер, і він впав, розбив якусь мебель в биральні. Там набігло дуже багато людей, почали тегати моє, і моє помітивши це: по-перше, відшкодували вартість меблі, по-друге, встановили новий бойлер, і по третє, надали сертифікат номіналом 5 тисяч гривень. Як це працює? Да? Наприклад, якщо вони б це не зробили, що я відчуваю як клієнт? Я відчуваю те, що я втратив якісь кошти, тому що я придбав да цей бойлер, який впав. Під, ще й додаткові якісь витрати через пошкоджену мебель. Після такої реакції, моє, в мене діаметрально інша реакція. Чому? Тому що я бачу, що дійсно буває щось іде не так. Ви ж не знаєте, не впевнені в тому, який буде настрій у людини, яка цей бойлер сьогодні буде встановлювати. А тут ви бачите, що незважаючи на те, що це фактично там. Відповідає якоїсь людини, моє каже ми не сама за нього. От вам новий бойлер, от вам відшкодування, от вам сертифікат в мене як клієнта повне відчуття того, що вони по-перше контролюють свій імідж, по-друге, контролюють ситуацію. По третє, віднесуть е відповідальність за те продукт, який вони пропонують, і це неймовірно позитивна, позитивна от для мене, як для клієнта, відіграє позитивний фідбек, тому що мені хочеться до них звернутися наступний раз. І я знаю, що якщо знову цей бойлер впаде і знову розіб'є мені якусь мебель, то Моє, хоча б мене не кине, і негативний приклад кав'ярня, яку ви всі знаєте, всі любите, яка блокує там користувачів за колишніх там, і колишніх співробітників за негативний фідбек і закриває коментарі під публікаціями. І там навіть на днях була ще одна ситуація, в якій е, мені одразу було зрозуміло, що це доволі така. М ну, не необгрунтована пред'ява, і як виявилось, так воно і було. Але через той шлейф, який в них є, вже ніхто не буде розбиратись, чи так, чи не так. Тому що в них вже були реальні кейси, де вони робили погано, де вони погано комунікували, погано реагували на негативний фідбек. Невміло е, комунікувало безпосередньо керівництво кав'ярні. Да. І сьогодні що б вони не зробили? Фідбек негативний і ну, реально видно, якщо. Проходиш повз ці кав'ярні, що там дуже мало людей сидить порівняно з тим, як сиділи в них раніше. Раніше там реально було важко знайти місця. Сьогодні такого нема, тому що цей негативний шлейф і кенсел культура в нас дуже сильно розвивається, і тому я не, не здивуюся, якщо ця мережа зникне скоро взагалі, і це буде справедливо через їх відношення до негативного фідбеку і до фідбеку клієнтів загалом. І складник номер 5 це емпатія та персоналізований підхід, дуже важлива історія. Дуже важлива, недооцінена історія. Е, приклад того, як треба, це знову ж таки адміністратор ресторану, знаючи, що гість буде святкувати день народження, бронює стіл в окремому залі і організовує привітання від колективу. Е, досить часто я бачив таке зі сторони, і це дуже класно виглядає. А коли ти іменинник, це взагалі е, класно і приємно. І... Е, е, Просто зрозуміти, що е, емпатія викликає позитивні емоції. Позитивні емоції відіграють так. Це звичайно більше до спартака суботи, але все одно емоції грають так, що згодом, коли тебе буде вибір, як який ресторан обрати, ти обереш цей, просто тому що в тебе позитивний е, позитивний шлейф. І приклад того, як не треба, це офіціант, який, не враховуючи прохання клієнта, не додавати йому свинину, виносить просто піцу з шинкою та баконом. Це, це також моя історія. Я не їм свинину з релігійних поглядів, і був в кав'ярні і просив, будь ласка, мені зробіть оцю піцу, але без свинини. І я розумію, як працює ресторан. Я розумію, що офіціант не несе відповідальності за кухарів. Він не може там всім війти в голову. Але тут офіціант несе страву і він бачить, що в ній. Але це працює тільки тоді, коли людина знаєте інтегрована в те, що вона робить в цій ситуації. Людина просто машинально прийняла заказ. І несла його назад, і тому, не розуміючи, що вона робить, вона зробила таку помилку. Звичайно, в цю кав'ярні я більше ніколи не піду. Тому що добре, це була піца, якій відносно візуально видно шинку і бекон, А якщо це слава, в якій цей бекон не було б видно, і я б його там ненароком з'їв, це було б дуже жахливо. І тому е емпатія та персоналізований підхід це необхідна складова. Е Сучасного якісного сервісу, якісного бізнесу враховувати це також, і оці всі історії зі Старбаксу з підписаними е, келихами і, і і все таке інше, це все напрямок цієї роботи, емпатії та персоналізованого підходу. Е, це кінець першого блоку. Ви можете задати поки питання, і поки ви задаєте питання, я розповім вам. Ще один реальний кейс з а, мого життя, який а, от яким чином сервісність, напрямок на вирішення потреби клієнта впливає на ваше відношення до бренду і майбутню виручку бренда загалом, а, це була така довоєнна історія. Я їхав а, на автобусі. з Києва в Херсон, і в мене вранці в Херсоні була зустріч, і мені необхідно були документи, які я забув роздрукувати в Києві. Вже сидів в автобусі і, чесно кажучи, ну не знав, що робити, думав вже шукати в Херсоні, да, де роздрукувати мені документ. І згадав, що одна із зупинок це АЗС Сокар біля Умані, можливо, якщо хтось приїжджав, то знає. Зателефонував. На жаль, не запам'ятав ім'я менеджера служби клієнтської підтримки. Дуже про це шкодує, тому що таких працівників необхідно відзначати, необхідно преміювати, необхідно на них робити ставку. Такі співробітники, це опора сучасних брендів, сучасних компаній. Пояснив їй ситуацію, і вона каже: Еміль: почекайте дві хвилини, я перетелефоную. Чесно кажучи, на цьому етапі я вже не очікував, що мені хтось перетелефонує відверто, ну, АЗС, да, їх задача робити якісне пальне, і максимум смачних оддох. А тут я телефоную про якісь ефемерні питання щодо принтера, друку документів, тобто, взагалі, жодного відношення до АЗС це немає. Але дівчина мені перетелефонувала і каже: Дивіться, я зв'язалася з адміністратором станції, в них немає. Принтера для суспільного користування, але я пояснила вашу ситуацію, і вони готові надати корпоративний принтер для друку документів і тут же диктує мені номер телефону, куди мені написати в телеграмі і скинути документи. Тобто, уявіть, да, чи мусить АЗС друкувати документи? Певно, що ні. Але в даній ситуації людина входить в положення, людина робить якісь рішення, вона комусь телефонує, щось намагається зробити. І наступний раз, коли я буду їхати на цією дорогою, і мені необхідно буде там хот-дог або пальне, куди я заїду на сока, тому що я знаю, як до мене відноситься як до клієнта. Саме тому сервіс це необхідна складова будь-якого бізнесу, і про це і був перший блок. Як я бачу, сучас з цього, що питань в чаті нема. Тоді переходимо до другого блоку. Отже, блок 2 – Це правила ефективної взаємодії із замовником. Також це, певно, навіть більш важливе да, для вас, як для project менеджерів, складова лекція, тому постараюсь тут викласти ще краще, щоб ви це враховували у вашому робочому процесі з вашими майбутніми замовниками. Правило номер один це довіра замовника. Довіра замовника це основа ефективної співпраці. Бачив багато прикладів, коли замовник просить агенцію змінити проджект-менеджера через недовіру, і навіть бачив випадки, коли замовник через ряд менеджерів, які не впорали завданням, змінював агенцію. Тобто є проект, над ним працює. Менеджер певної агенції його змінюють На іншого менеджера він також не впорався, і замовник розуміючи, що ця агенція не здатна виконати цей проект на високому рівні, змінює агенцію. Це досить серйозний іміджевий удар, як для команди, так і для кожного окремого взятого менеджера. Тому що ну я думаю, що для всіх зрозуміло, да? замовник відмовляється, перш за все, це фінансові. Втрата, по-друге, це імджі втрата. до вас, скоріш за все, він більше не повернеться, і це досить досить неприємно. Але яким чином цю довіру не втратити, яким чином цю довіру завоювати? Перш за все, це професіоналізм. Якщо у вас встановлений певний воркфлоу, дотриматися його, якщо ви. Домовились про щось там з точки зору там якогось процесу, да черговості шляхів, черговості певних задач. Дотримуйтесь цього, тому що це база будь-якого там ефективного співробітництва і база будь-якої довіри. По-друге, це чесність. Не встигаєте щось зробити або зрозуміло, що ви не здатні щось зробити. Краще про це скажіть зразу, тому що. Це так чи інакше буде виявлено, це так чи інакше стане колись ясним всім, але краще про це сказати відразу і в процесі придумати рішення, в процесі витись з поганої ситуації, ніж на кінечних етапах, коли замовник зрозуміє, що ви не впорались, тому що на цьому етапі вже довіра буде втрачена. І третій складник це відповідальність. Відповідальність перш за все за ті обіцянки, які ви даєте. Якщо ви пообіцяли, що ви впораєтесь за три дні, ви мусите впоратись не спати вночі, там вбити всю свою команду, не знаю, робіть все, що завгодно, але з точки зору відповідальності. Перед е, замовником е, є е, там обличчям цієї відповідальності. Є ви, і якщо ви щось пообіцяли, ви можете це зробити. Тому дуже акуратно варто працювати з обіцянками, тому, бо за кожну з них доведеться відповідати перед замовником, згодом перед керівництвом і керів і керівництво агенції да, перед е, вашим м, так сказати замовником. Правило номер два: не прописані домовленості це недомовленості. Е, дивіться, як це буде працювати у вас під час суботи. Скоріше за все, будь-які рішення, будь-які ідеї, е, там шляхи, да, ви будете обговорювати на там віклі колах, тейлі-колах, ліколах. Е, цих дзвінків може бути різним, і буває таке, що е, ви про щось домовились. Поговорили про це, і потім е, пішли по інших дзвінках. Замовник по цих дзвінках, ви по своїх дзвінках, і от е, одна зі сторін сидить і очікує щось. Сидить, очікує, але нічого не отримує. Чому? Тому що е, багато дзвінків, багато інформації, яка здомовленість була забута, і не була виконана. Щоб такого, такого уникнути, щоб уникнути будь-якого непорозуміння з точки зору там. Е, Саме того, що ви мусите зробити або вам мусить зробити. Після кожного дзвінку не поляніться, пропишіть рев'ю і поставте в копію всіх, хто був залучений до дзвінка. Це дасть вам змогу зафіксувати те, про що ви замовились, і якщо б ви навіть про щось забули, вам, скоріше за все, задіяні особи напишуть. Еміль, ти не врахував, що ти обіцяв там нам до середи здати цей таск. І я собі це запам'ятав, це в мене прописано в листі, і якщо я це дійсно не виконую, то вже, вибачте, ну, значить, це мій рівень компетенції. Якщо я це виконав, то це також рівень компетенції. Тобто я щось пообіцяв, я зробив домовленість зафіксована, значить, вона дійсна. Правило номер три. Інформування про статус роботи, свідчення її виконання, це також досить суттєва е, помилка. Е, знову ж таки, я кажу, що будь-які домовленості, да, або статусні дзвінки вони мають різний проміжок е, часу. Буває таке: от у мене таке досить часто, коли статусний дзвінок проводиться один раз на місяць, да, і уявіть собі, що ви поставили якісь завдання собі або перед вами були поставлені якісь завдання, і ви. Цілий місяць мовчите, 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 і в кінці приходите, і кажете: ми не встигли для замовника. Це свідчення того, що ви нічого не робили. Тому щоб уникнути таких ситуацій в проміжку між цими статусними дзвінками, якщо між ними там один місяць, да? Е, старайтесь інформувати його. Тобто напишіть раз в тиждень лист і напишіть: от по цим таскам ми зробили ідемо за встановленим графіком. Все йде добре, а от тут ми не, не встигаємо, тому що отак, або ми це не робимо, тому що так, або ми очікуємо щось, і таким чином ви дасте зрозуміти своєму замовнику, що робота триває, що ви щось робите. Що якщо і щось не виходить, то на це є якісь обґрунтовані об'єктивні причини. Таким чином ви уникнете е, якогось е, знаєте, непорозуміння е, і дасте можливість замовнику. Орієнтуватися на етапі виконання роботи, тож інформування про серед роботи – це необхідна складова комунікації з замовником будь-якого проєкту. Я вас запевняю. Перейдемо до типових помилок комунікації із замовником, яким чином це працює? Да? Тобто, ми кожен з нас ці помилки так чи інакше робить. Проблема в тому, що хтось їх робить частіше, хтось їх робить рідше, і хтось, знаєте, більш явно, а хтось менш явно. Але від цього там від цих помилок не втекти 100%, Всі ми їх робимо. Просто треба старатися їх мінімізувати, да, щоб, скажімо так, ваша комунікація була більш ідеальною, наскільки це можливо. Помилка номер один. Це і так зрозуміло, досить розповсюджена історія, яка є також майже в будь-якому проекту, як вона виникає? Тобто, в більшості випадків ви щось прогуляєте, але не йде не в деталях, тобто не прогуляєте якісь деталі, не робите дабл чек того, що ви зрозуміли, або що зрозумів ваш замовник, і в кращому випадку Оце і так зрозуміло. Це зрозуміло вашій команді, і щоб цього не тапилось, просто зробіть дебл чек. Тобто, наприклад, якщо вам кажуть Еміль, там ти маєш зробити там X ялинку на Софіївській площі на Новий рік. Це має бути точно бути впевнений. Я як проджект да має бути впевнений, що це має бути точно ялинка. Точно на Софіївській площі, і це дасть мені змогу уникнути непорозуміння, щоб не було такого, що в кінці заявленого проекту замовник приходить на площу, а там нема ялинки, і взагалі я встановив сосну і на майдані. Такого бути не може. Для того щоб цього уникнути, треба проговарювати все і бути впевненим в тому, що ви розумієте один з одним. Помилка номер два це. Скажи, що зробимо за два тижні, а там як вийде. Це історія е, пов'язана з вашими взаємовідносинами з командою розробки. Е, часто буває так, що на етапі естимації, коли ви робите оцінку строків виконання проєкту, ви приходите до своєї команди розробки, і вони вам кажуть: Та, е, зробимо за два тижні, а там як вийде. Вийде, скоріш за все на виконання обіцянки і сумніви у вашій відповідальності, тому що перед замовником відповідає Project менеджер, і ви це маєте усвідомлювати протягом всієї роботи, Незважаючи на те, хто винний в затримці, да там це буде QA, чи розробник, чи хто щось перед замовником відповідаєте ви. Тому старайтесь на етапі комунікації на первинних етапах комунікації, і всередині команди із замовником е, максимально точно з нахуванням всіх ризиків дати оцінку е, того чи іншого таску. це дасть вам змогу уникнути той історії, про яку я казав, що ви там наобіцяли обіцяли щось, а потім приходить дата X, і ви не виконали. Старайтесь цього уникати, тому що це досить неприємно. Помилка номер три. Це не сильно відрізняється від брифу. Яка різниця? Та сама історія з ялинкою. Да? Тобто, є задача встановити ялинку на Софійській площі. На Майдані встановлена сосна, також суто теоретично не, не відрізняється від брифу. Тобто, є таке саме схоже дерево, є схожа площа. Ну, все виконано, але є домовленості, і їх варто дотримуватись. Якщо ви розумієте, що з тих чи інших причин це неможливо, проговоріть це з замовником. Поділіться деталями там розробки. Да? Якщо це дійсно не сильно відрізняється, все буде добре. Тобто, якщо ви підете до замовника і скажете, я не можу встановити ялинку, бо їх вироб заборонено в Україні. Замовник ну, йому не залишиться іншого виходу, як погодитись. Але в свою чергу в нього є відповідальність перед його стейкхолдерами, і він м також мусить розуміти статус. Можете мусити розуміти, що те, що вийде на виході, відповідає бізнес задачі, яка встановлена перед ним, і ви розуміють бажаючи не втратити до його довіри, також повинні це усвідомлювати. Помилка номер… А, ні, це помилка на закінчення. Золетні зв'язок, зв звітне сторона місяця, скажімо так, це тема окремої лекції, але це також варто врахувати. Що ваша комунікація всередині команди е, є одним із складників е, взаємодії із замовником, і встановлена задача, побажання клієнта, KPI, да, яка встановлена перед проектом, вона мусить, мусить бути чітко донесена до всіх учасників процесу е, і розуміння кожного члена команди проекту е, це ключовий складник ефективної роботи, і саме ваша задача як менеджера. Тобто, е, про що я кажу? Є етап брифінгу, на якому замовник вам пояснює мету проєкту, інструменти, які доступні, час, бюджет і так далі. І так далі, і так далі. Ви на цьому етапі маєте максимально, максимально все усвідомити, максимально зафіксувати всі деталі, всі побажання, всі задачі. І потім всередині своєї команди з командою розробки, з командою маркетингу, з усіма залученими до цього процесу всі ці тези проговорити. Тобто, на вашій стороні побудова процесу, якого кожен залучений до до його реалізації розуміє, по-перше, глобальну бізнес-задачу, по друге, індивідуальну задачу кожного. Тобто, я працюючи над проєктом, повинен розуміти, що я роблю. Навіщо, і яка в цьому в цьому роль з точки зору досягнення головної мети, це також на вашій стороні, і ви мусите усвідомлювати це від початку і до самого фінішу поки проект не буде валідований. І отже переходимо до висновків: висновок номер один. Сервіс це невід'ємний складник будь-якого продукту. Неважливо, це необанк чи магазин овочів, чи там я не знаю додаток по виміру пульсу, навчальний сервіс. і Так далі. Сервіс є всюди, і варто це розуміти. Якщо ви хочете лояльність клієнтів, якщо ви хочете, щоб клієнти ді ділились да, Вашим фідбеком про ваш сервіс, вам необхідно це усвідомлювати. Знову ж таки, якщо брати сервіс е, і так просто проаналізувати, в яких випадках ми ділимося своїм клієнтським враженням? Е, По-перше, це або ситуація, як з цією кав'єрною, якою казав, тобто, коли е, там, е, компанія да, або продукт взагалі не вирішує твоє бізнес ще й веде себе. Досить, досить неприємно. Тобто, тоді, коли ваше враження досить погане, Тобто вам хочеться розказати, який це зашквар, який це крінж, і як не треба робити. А по-друге, це коли навпаки, коли сервіс був такий класний, що вам хочеться про це розповісти, що вам хочеться поділитися своїм позитивним фідбеком. В сервісі ми це називаємо детрактори і промоутери. Також є нейтрали. Це ті, хто, в принципі, скористався послугою. Їх запит було виконано, і все. Але ну, це ж так не працює. Ви ніколи не розповідаєте сторі, що ви просто там купили хліб і вам дали хліб. Про це ніхто не розповідає. Це вважається як базою нейтрали. Це така група людей, над якою будь-якому сервісу необхідно працювати, щоб зробити їх промоутерами. Детрактори в свою чергу інформують всіх навкруги, що ваш сервіс поганий. В них, яка в них є користь, да? вони, вони вам дають змогу виправити ті помилки, які наразі є у вашого сервісу. Тобто не можна сказати, що вони ваші вороги. Жодним чином, ні. Їх також треба аналізувати, з ними також треба працювати. Це також зона росту кожного бізнеса. Ну і промоутери це ваші фанати, по суті, це ті, хто роблять вам безкоштовну рекламу просто за те, що ви робите той продукт. Так, як ви його робите, і знову ж таки приклад на Монобанка, що люди діляться е, цими інстасторіс з е, спілкуванням з клієнтською підтримкою? Чому тому, що людина, е, менеджер підтримки, на позитивному вайбі класно відповідає? Там, з якимись такою з легкою з лехими жартами, і при цьому виконує задачу. Тобто, там мені не прийшли кошти. Менеджер якось скерував цим процесом. При цьому там якийсь жарт закинув. При цьому він був максимально лояльним, і мені хочеться про це розповісти, Тому що я розумію, що зазвичай банки це оце очікує на лінії. Будь ласка, тобто, це ну, неприємно. А тут я бачу зовні, зовсім інший продукт, який е, викликає в мене враження, якими хочеться поділитися. От тому і ви працюючи над сервісом в своїх продуктах, е, враховуйте, будь ласка, це і це допоможе вам повернути увагу до свого рішення. Будьте уважними до клієнта і запевніть клієнта в тому, що ви знаєте, як вирішити проблему. Це також досить важлива історія. Тобто, звертаючись до вас, клієнт мусить розуміти, так, це надійний партнер, я йому плачу кошти. При цьому я впевнений в тому, що мене не підведуть. Це досить важливо, тому що досить погано бути сервісом, якому не довіряють. Так? І ви... Певно, що у кожного зараз в голові є асоціації з тими чи іншими магазинами і так далі, і так далі, коли ви не впевнені в тому, що вам нададуть якісну послугу, і просто з точки зору бізнесу, це негативне явище, тому що якщо з'явиться той, хто цю впевненість клієнту надасть, скоріш за все, ви будете номером два або номером три, або взагалі не будете там переліку номерів для вибіру для цього клієнта, або навіть для цілої групи клієнта. І наступний висновок це не обіцяєте те, в чому заздалегідь не впевнені. Це досить підходящий мем. Чому тому, що замовник, скоріш за все, не дурний? Якщо ви кажете, що там ви якісь три. Абсолютно паралельні процеси, які там, він розуміє, що ви не встигнете фізично зробити за три тижні, а ви йому це обіцяєте, то в нього вже на цьому треба буде розуміння, що щось іде не так, що ви, скоріш за все, або не розбираєтесь в тому, як правильно робити естімацію, або просто брешете, да щоб якимсь чином там заслуговувати його лояльність, але ну, брехнею лояльність не заслуговуєш. Тому. Перед тим, як щось обіцяти, розумієте, що це ваша відповідальність, що це ваше ім'я, ім'я вашої команди. Не обіцяйте те, в чому ви на 100% не впевнені. Це також досить важливо, як із замовником, так і з клієнтом. Тобто, якщо ти клієнту кажеш, що я точно встигну доставити ваш пакунок за три дні, то ти мусиш розуміти, що якщо ні. То будеш відповідати за це власною можна сказати шкурою, і це невід'ємна складова якісних взаємовідносин як із замовником, так і з клієнтом. Наступний висновок – це про фіксацію всіх домовленостей, Переконайтесь в тому, що всі сторони процесу розуміють одне одного. Тут також досить підходящий мем. Чому? Тому що досить часто виникає таке, що. Приходить замовник, дає певну бізнес задачу з власним баченням, ви її прийняли, пішли робити, але у вас різне розуміння того, що таке там доконаний продукт, і через це те, що виходить, як результат, не влаштовує замовника, тому що він очікував щось іншого. А ви, як project менеджер, не переконалися в тому, що ви маєте спільне розуміння кінцевого доконаного продукту. Тому фіксуйте ці домовленості, фіксуйте. Те, що у вас спільне розуміння, і е, якщо ви це правильно зробите, плюс ви будете е, статусно комунікувати з клієнтом, він буде розуміти е, шлях, яким ви йдете, і е, буде спільне розуміння того, що у вас е, одне бачення, яке ви спільно реалізовуєте. Е, От, виходячи з цього, наступний наступний висновок це комунікація з замовником. Інформуйте його про статус виконаної роботи, тримайте в курсі всіх подій, Виходячи з минулого висновку, зрозуміло те, що інформуючи статус виконаної роботи перед клієнтом і тримаючи його в курсі всіх подій, ви гарантуєте для себе безпеку, перш за все, тому що замовник розуміє, що ви працюєте над проектом. Що у вас є якесь бачення, що все йде за встановленим планом. По-друге, це дає змогу розуміти, що от немає історії, коли я очікую ялинку на Софіївській площі, а в мене сосна на майдані. Да? Буде розуміло під час виконання процесу, якщо ви будете правильно комунікувати, що щось іде не так, і замовник на цьому етапі дозволить ну, зможе якісь корективи вносити і адаптувати ваш план під власне бачення. От і все. Дуже вам дякую за цю лекцію. Буду радий відповісти на ваші запитання. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Буду завжди вдячний за питання і можемо поспілкуватися про сервіс або про комунікацію. Це дуже буде корисно і для мене, і для вас. Можливо, якісь є запитання, зараз відповім, але поки в чаті не бачу жодних. О, бачу питання: чи були у вас кейси, коли не було можливості виконати якоїсь обіцянки, та чому, чому так сталося? Е, да, звичайно, було Особ, особливо це е, працює в консьєрж сервісі. Е, яким чином? Да? Е, звертається клієнт і каже: мені необхідно мені необхідно е, там купити квитки, і ти розумієш, що? Ти йому обіцяєш купити квитки, але авіакомпанія це така штука, що за пів години можуть ці квитки просто зникнути. І... Потім розуміючи, що квитків нема, а ти пообіцяв якесь рішення, у нас завжди була інтегрована політика альтернативи. Тобто, якщо ми розуміємо, що клієнту неможливо здіссати ці квитки, ми кажемо: дивіться, от є таке і таке рішення, да? можливо, там альтернативний рейс, альтернативний день або ще щось. З точки зору проєкту, це працює насправді так само, да якщо ти розумієш, що ти пообіцяв. Клієнту, що замовнику щось, і розумієш протягом статусу, що ти не можеш його реалізувати, цю обіцянку, ти мусиш надати альтернативи. Тобто, будь-який замовник, будь-який клієнт, завжди оцінить, якщо під час роботи над проєктом ти розуміючи, що в тебе щось не виходить за встановленим планом, пропонуєш йому альтернативи. Це є демонстрацією вашої компетенції, демонстрацією вашої лояльності, демонстрацією вашого вектору на реалізацію встановленої бізнес-задачі. Так, і ще бачу питання: ви розповідали про компанії, які будували свій сервіс одразу круто. Чи були ситуації, коли сервіс змушував вас змінювати думку про них? Звичайно, знову ж таки, кейс моє, це ж перш це ж також робота з негативом, і саме робота з негативом це є тим вектором роботи, яка дозволяє вам змінити враження про свій сервіс. Якщо дивитися на цей кейс з першої точки зору, моє моє встановлює бойлер, який впадає, тобто вже втрачені кошти. А він ще разом зі собою зруйновує мебель у вбиральні, і ти думаєш. Ну, як так можливо, ви такий великий магазин, у вас там два на 7 підтримка, мільйони клієнтів, а ви не можете встановити банально бойлер. А, а потім вони демонструють е, свій рівень, е, приходять в коментарі, е, швидко вирішують питання, і цей ж самий клієнт на наступний день знімає відео про те, як, яким чином моє виправив ситуацію, і, і це досить класно. А якщо щодо компанії, які е, там змінили свій сервіс? Е, по ходу справи, то тут також е, можна згадати там, е, наприклад, е, там уклон. Якщо хтось пам'ятає, раніше уклон був сервісом на комп'ютері, в них не було жодного додатку. Вони працювали в, через браузер в комп'ютері, і там замовляти таксі можна було тільки таким чином. І вони тоді, взагалі, жодним чином не несли відповідальність за водіїв. Тобто це була якась система а-ля е, диспетчера. Там просто були якісь таксисти, і за рахунок оцього додатку веб-додатку можна сказати. Люди замовляли таксі, але жодної клієнтської підтримки не було. І взагалі виникала ситуація, коли ти замовляв таксі, Воно таксі воно до тебе не приїхало. І ну типу ніхто не не відповідальності, Просто хтось там ефемерний уклон, скажімо так. У мене була це особиста ситуація, і я на тому етапі. Навіть на якийсь час не користувався їх послугами, але згодом у них запустився додаток. І ну, на мою думку, зараз це найкраща клієнтська підтримка. Я я можу прямо зараз зателефонувати, сказати, що в мене з водієм щось трапилось не так, і вони вони мені або повернуть частку суми, або почнуть якесь службове розслідування, і я як клієнт відчуваю, що їм не все одно, що вони е, якимось чином намагаються вирішити мою проблему, яка е, так чи інакше виникла. Дуже вам дякую за питання. Можливо, ще в когось є питання, з відповім. Можна поставити питання, будь ласка, голосом? Звичайно, звичайно. А, та доброго вечора. У мене є таке питання до вас стосовно саме вибудовування культури ось цього сервісу. Як ви гадаєте, його потрібно якимось певним чином навчати, точніше, йому потрібно навчати працівників, формувати якусь корпоративну культуру, тобто вибудовувати таку якби величезну складну систему. Чи воно формується якось в процесі самої роботи, ніби прищеплюється само по собі, якщо так ну в кавичках можна сказати? Дякую. Дивіться, це взаємопов'язані культури. Дійсно, оце клієнтський досвід кожного працівника він відіграє роль, але ключовою завжди залишається система і кооперативна культура. Якщо, наприклад, у вас просто як, як от у нас приклад наш, скажу: нам було заборонено. І в, в слух, і текстом в десь в робочих чатах е, негативно висказуватися про клієнтів, тобто. Е... Уявіть собі ситуацію, що тобі не можна сказати, що клієнт поганий, навіть якщо він там тебе криє матом, в тебе немає на це права. Це вибудована корпоративна культура, за рахунок якої клієнт ваш пріоритет. Ви доносите до команди, що за рахунок клієнта ви всі маєте заробітну плату, що ваша мета створити продукт, про який клієнту буде варто там розповідати своїм друзям, і що від цього залежить успіх кожного з нас, тобто, це перш за все система, але в цій системі дуже класно комбінує клієнтський досвід кожного з них, і це також до речі, робота, яким чином це працювало у нас. Тобто, ми пми у нас молода команда, скажімо так, да, до 25 там років, 23-25 років. Це менеджери підтримки, але ми всі розуміли, що вони працюють з преміальними клієнтами, да, і якщо е, подивитися об'єктивно, навряд чи людина в 23, там або в 22 роки, вона знає, що таке яхта, вона знає, що таке там класний там, п'ятизірковий готель, так, типу Хілтона, і так далі. І як ми це питання вирішували? Ми домовлялися з керівництвом Хілтона е, там за певну суму коштів, і вони там робили для нас екскурсії по готелю, щоб. У менеджера було розуміння, які сервіси є в готелі, щоб у менеджера було розуміння, яким чином ведеться комунікація з співробітниками готеля, таким чином розвивала їх. Я не знаю, як це українською мовою, російською мовою, насмотреність і клієнтський досвід, і була комбінація корпоративної культури, системності підходу до подування сервісу, а також власного клієнтського досвіду кожного окремого взятого учасника команди, і це такий симбіоз, який дає ефективний результат на виході. Дякую вам за питання. Дуже вдячна за відповідь. Дякую. Можливо, ще в когось є питання, колеги, з радістю відповім. Дякую вам за позитивний відгук, дуже приємно. В свою чергу бажаю вам наснаги в навчанні, бажаю вам терпіння в роботі, бажаю кожному з вас мирного неба, гарного вечора. Бережіть себе і так тримати навчання це дуже-дуже корисно і класно. Всім удачі у ваших починаннях. Так, дякую вам за виступ. Вам також успіхів. кар'єрі. Дякую. Ну, запитання все ще більш не бачу, тоді ми можемо на цьому закінчувати. Все, супер, було був радий для вас виступити, поділитись досвідом. Гарного зустріча.